Літо завершилося. Прилавки в магазинах та на базарах заповнені різноманітними продуктами, фруктами, овочами. Осінь – це гарна пора підвести підсумки цьогорічного врожаю. І ще у давні часи існувала добра традиція – влаштовувати свято подяки. Це древній праздник, і він встановлений Богом. В кінці урожаю ще єврейський народ, Ізраїль, собирались і особо благодарили Бога за собраний урожай. Що ми будемо робити на цьому собранні? Ми будемо благодарити Бога за все. За мир, за здоров'я, за собраний урожай, за чисте мирне небо над нашою головою, за відсутствие війни, за сім'ю, за родителей, за дітей. За все будемо благодарити Бога. Свято подяки відбудеться 29 вересня у парку Мира, початок о 15:00. Та о 14 годині розпочнуть працювати дитячі ігрові майданчики. Апостол Павел в одному із своїх посланий, послання к фессалонікійцям, пише так: «Непрестанно молітесь і за все благодаріте Бога». Тема благодарності важна, насущна і необхідна для кожного із нас. Ми будемо вчитися більше благодарити. Прежде всего, благодарить Бога, благодарить близких нам людей, благодарить родителей, благодарить. В программе выступ зведеного хору різних церков міста та району, духовий оркестр. А після завершення свята гости пригощатимуть смаколиками. Запрошено на День подяки усі конфесії Білгород-Дністровського. Ми будемо участвувати в этом мероприятии, День благодарения, и от нашей церкви буде хор, учасники хора. Діти будуть також участвувати в цій програмі. Коли ми подивимося на прилавки магазину, коли ми подивимося все те, що на наших столах, то як ми можемо не благодарити Бога, який дав нам такий урожай. І в цьому році закінчилася практично уборка на полях. І, як завжди, починаючи з древніх времен, встановлено Богом, що коли закінчиться труд на полях, то повинні були збиратися в місці для того, щоб воздати хвалу Богу. Нещодавно на свято подяки християни збиралися у Києві, Ізмаїлі готуються його відзначати у Південній Пальмірі та інших населених пунктах нашої батьківщини. Приглашаємо всіх, да благословить всіх Господь. Тетяна Карпенко, Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.